прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Міжнародний аеропорт Запоріжжя працює у звичайному режимі. Таку інформацію підтвердило керівництво комунального підприємства. На Лютовище приймають та відправляють рейси у режимі 24/7. Жодних змін у графіку не планується. Усі 29 авіакомпаній виконують польоти із 34 країн світу. Всі рейси виконані по плану. На завтра заплановані Стамбул, турецькі авіалінії, Пігасус. Не скасовані ні одні рейси, навіть додаткові на завтра на Стамбул. Передумов для закриття повітряного простору над Україною, наголошують фахівці, немає. Тож українське небо повністю безпечне для польотів. Це все йде фейк. Так що будемо сподіватися, що буде все добре. Привернути увагу до проблем малого бізнесу. Автомобільний протест влаштували запорізькі підприємці. Колона з понад півсотні автівок проїхала проспектом Соборним під гаслом «Save ФОП». Бізнесмени вимагають внесення змін до податкового законодавства. Маргарита Безбородова докладніше. Більше півсотні машин взяли участь у протестному автопробігу. Невдоволених підприємців у рази більше. Подібну акцію провели не лише в Запоріжжі, а й в інших містах України. Організатори кажуть, гуртуються, бо впевнені, запровадження реєстраторів розрахункових операцій знищить малий бізнес. У мене двоє устроєних працівників, і я плачу 10 тисяч в місяць налогів. Вот. Значить, установка касових апаратів. Я більше налогів платити не буду і менше не буду. Вона несе нагрузку. Нагрузку яку? Мені потрібно буде бухгалтера нанімати. У мене один магазин і я один. Я просто, у мене немає грошей тримати бухгалтера такого. Колона їхала проспектом Соборним. Стартова точка – площа Фестивальна. Фініш – офіс партії «Слуга народу». Підприємці сподіваються привернути увагу народних депутатів з найбільшої фракції парламенту до проблем малого бізнесу. Багато хто з протестувальників розвивав свою справу десятиліттями. У мене оборот, товарооборот за рік – 500 тисяч гривень. Це ні о чому. Просто виживаю, даю людям, двом чоловікам теж працювати. І хочеться, щоб так же далі працювати, тому що і люди працюють. І я плачу государству теж, я чесно плачу. От я з 93-го року підприємець. Я хочу так і продовжувати працювати, мені нічого скривати від государства. Компромісне рішення, яке пропонували представники влади, безкоштовні програмні реєстратори розрахункових операцій від Державної податкової служби України підприємці розкритикували. Нагрузка цих... этих ПРРО, которые нам предлагают якобы бесплатно, с бесплатной программой, эти программы не работают. Очень многие уже у нас люди пытались установить. Во-первых, очень тяжелое в пользовании, потому что неудобно, на маленьких экранах не видно, что ты там вводишь. При малейшей ошибке, неправильной кодировке товара, даже за запятую могут тебя оштрафовать, и штрафы приписывают нам до 51 тысячи. Підприємці пояснили, їхня головна мета – добитися змін у податковому законодавстві. Зокрема, вимагають від нардепів схвалити законопроєкти, що сприятимуть розвитку малого бізнесу. Ми тут знаходимося около офісу партії «Слуга народу». Ми прийшли, принесли їм звернення, а то наші требування, що ми хочемо. Тобто ми хочемо 5866 закон, 5866-1. Хочемо жити, працювати, не втрачати свої робочі місця. Звернення у протестувальників в партійному офісі прийняли, проте підтримки не обіцяли. Порадили лише звертатися до кожного народного депутата особисто. Знаєте, є поговорка «вода камінь точить». Поэтому мы не оставляем попыток. Каждый раз мы обращаемся ко всем депутатам, каждый раз мы доносим свои проблемы и надеемся, что в конце концов, ну, все-таки здравый ум победит. Втім, лише надією підприємці не обмежаться. На 17 лютого планують знову прийти під стіни Верховної Ради України. Маргарита Безбородова, Іван Дем'яненко, ТВ5. Майже 17 тисяч випадків коронавірусу в Україні, 468 у Запорізькій області виявили протягом минулої доби. У регіоні проведено 811 щеплень. Якщо після вакцинації проти COVID-19 ви вирішили перевірити рівень антитіл в організмі, то медики розповіли, чи є у цьому сенс. Справа в тому, що нині в Україні немає стандартизованих тест-систем для проведення такого аналізу. А отже, дослідження, здійснені в різних лабораторіях, можуть мати різні результати. –
Тож фахівці не рекомендують визначати рівень антитіл ані перед, ані після вакцинації. Антитіла не є єдиною ланкою захисту від COVID-19. Крім антитіл, існує ще клітинний імунітет, аналізи на який в Україні майже не роблять. Доведено, що ті вакцини проти COVID-19, які використовуються в Україні, дають захист від коронавірусної хвороби. А от що медики радять робити, так це звертатися до сімейного лікаря чи терапевта, якщо побічні реакції після вакцинації не минають впродовж кількох днів. У випадку виникнення наступних симптомів, навіть якщо вас не було вакциновано, повідомте про це свого лікаря або зверніться до медичного закладу. А саме з такими симптомами – судоми, втрата свідомості, блювання, висип на тілі, сильний біль, температура понад 38 градусів Цельсія, сплутаність мови. Важливо не пропустити розвиток іншого захворювання, яке співпало в час з вакцинацією і потребує своєчасного надання медичної допомоги. Почути заповітне «Ви чоловік та дружина». Традиційно вже третій рік поспіль запорізькі молодята мають можливість одружитись на День закоханих 14 лютого. Сьогодні, попри вихідний, Центральний Рад з міста працює з 8 ранку до 20 вечора. До святкової акції «Кохання поза часом» долучаться 10 закоханих пар. Документи вони подавали заздалегідь, аби одружитися саме 14 лютого. Ти нині ви чоловік? Дружина! 14 лютого можна навіть укласти шлюб за добу, подати документи та одразу цього ж дня розписатися. За словами сьогоднішніх молодят, День Святого Валентина для них особливий, саме тому обрали його для одруження. Потому что 14 февраля день всех влюбленных, символично, тем более для создания крепкой семьи. Мы счастливы, да. Но мы растем. Пока еще не понимаю. Та поки одні зміцнюють свою любов шлюбом, інші відзначають День закоханих зануренням у холодне море. У День Святого Валентина о 8 годині ранку на центральному пляжі Бердянська зібрались шанувальники зимового купання. Сьогодні у курортному місті сонячно та безвітряно, температура повітря зранку була -1, вода дещо тепліша, +2 градуси за Цельсієм. Тож близько 2 десятків людей пірнанням у води Азовського моря відзначили День кохання. Є така добра традиція у клубі «Екстрим» на Валентинів день. Своїми палаючими від любові серцями ми розігріваємо води Бердянської затоки. Нині напрочуд популярними стали гендер-паті. Від трендів не відстають і рятувальники-романтики. Оригінальним способом дізнатись стать дитини вирішив працівник ДСНС Олександр та його дружина Ірина. У День всіх закоханих влаштували оригінальну подію, реалізувати яку допомогла уся пожежна частина. Тож хто – хлопчик чи дівчинка – вже знає Поліна Гавловська. Рятувальники – також романтики та винахідники. У День всіх закоханих у одній з пожежних частин міста влаштували оригінальне гендер-паті. Заступник начальника частини Олександр та його дружина очікують первістка. Ірина вже на 6-му місяці вагітності. Ми відтягували цей момент, ми думали, як нам краще зробити так, щоб запам'ятати цю подію. Єдиною людиною, яка знала стать майбутньою дитини, був друг родини Андрій. Каже, секрет приховувати було складно. Запитували також і родичі, батьки, ну хто ж буде, ну скажи по секрету, але ні, секрет вдалося зберегти. За задумом, Олександр та Ірина мають вистрілити з бранзбойту та побачити, якою буде вода – блакитною чи рожевою. Так. Не скажу, що я дуже хвилююсь. Так, це такий момент у житті важливий, але я тримаю себе у руках. Допомагали влаштувати свято усією частиною. Не все здалось першого разу, але щирі емоції майбутні батьки отримали. Буде дівчинка. Ми дуже щасливі, ми були готові до будь-якого розвитку подій. Тепер почнуть готуватися до зустрічі з своєю донечкою. Будемо купляти усе рожеве. Ірина не втримала сліз. Так, я розчулилась. Ну, передчуття було, звісно. Я якось перечувала, мабуть, що буде дівчинка. Радіють не тільки батьки, а й майбутні бабусі.
теперь платьице будем готовить, будет кому свои колечки подарить, будем собирать приданное теперь. Это очень приятные хлопоты, я вам должна сказать. Поліна Гавловська, Ігор Бахіркін, ТВ5. Небайдужість та знання основних правил рятують життя. Безкоштовний майстер-клас до медичної допомоги провели інструктори Всеукраїнської ради реанімації. На семінарі, що відбувся у платформі спільних дій разом із присутніми, наша Карина Тімко дізналася, як у надзвичайній ситуації провести ефективні заходи, аби не лише врятувати життя, а й не нашкодити потерпілому. Близько півсотні людей на семінарі. Тут інструктори Всеукраїнської ради реанімації проводять майстер-клас до медичної допомоги. Не розгубитись у надзвичайній ситуації та врятувати життя людині. Для цього учасники підвищують свою обізнаність. Бували випадки, і ти там вже, ну, понятне діло, що ти розтеряний, ти не знаєш, як правильно оказати, що робити. Аби більше такого не повторилось, Діана тут. Сподівається, що у надзвичайних ситуаціях не опиниться, втім бути готовою та вміти надати допомогу вважає необхідністю. Ситуації в житті різні бувають, зараз багато різних випадків, і хотілося б знати, як правильно оказати допомогу, щоб не навредити людину, і в той же час допомогти, поки не приїде скора, як-то оказати медичну допомогу. Інструктори кажуть, часто під час свят бувають нещасні випадки, нерідко через їжу. Як діяти, якщо людина вдавилася, навчають учасників. Удари внутрі та ввер. Що робити при отруєнні, опіках, як зупинити кровотечу? Протягом 2,5 годин учасники отримували знання, як надавати допомогу до приїзду швидкої. Останнім часом у нашому регіоні почастішали випадки катастроф з великою кількістю постраждалих. І люди повинні якісно вміти надати допомогу один одному, а також і собі. І постійно ми чуємо, що може бути угроза з боку нашого кордону, тому потрібно готуватися заздалегідь для цього, і ми хочемо, щоб люди чули нові світові рекомендації та надавали допомогу якісно. До речі, освіжити навички прийшли на семінар і військовослужбовці. Кажуть, медичні знання завжди стануть в нагоді. Така практика, як медицина, вона завжди важлива. Будь-де, як на полі бою, так і в суспільному громадянському житті. Бо кожен може потрапити в зону бойових дій. Так, як йде війна, ніхто не застрахований, що завтра це лихо не торкнеться нас. А оказати першу домедичну і медичну допомогу повинен вміти кожен. Як провести ефективні заходи та не нашкодити потерпілому при зупинці серця, демонструють медики. А учасники уважно спостерігають, адже будь-яка ситуація може застати несподівано. І головне – знати, як діяти. Особливо для батьків, щоб мати змогу допомогти своїм дітям, але не тільки для водіїв, якщо раптом потрапимо у надзвичайну ситуацію, щоб мати змогу допомогти не тільки моїм родичам, а й якимось оточуючим людям. Це дуже важливо для мене. Такі семінари інструктори Всеукраїнської ради реанімації мають намір проводити щоквартально. Адже вміння надавати домедичну допомогу справді можуть врятувати життя, кажуть медики. Карина Тімко, Артем Герасимов, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Презентовано бібліотеці мегавиставка видань до Міжнародного дня дарування книг. Щось від стріт-арту та графічного дизайну, нестандартний стиль, незвична виставка Закентія Горбйова. Рейтинговий турнір з настільного тенісу у Запоріжжі. Понад сотня спортсменів визначає сильнішого. Документальний фільм «Осушення океанів» дивіться одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 19-й.